Фу, вчора був просто жахливий шторм. Тут поруч з нашим поселенням затонув корабель. І я його позначив на карті, і потрібно зараз щось придумати, щоб його витащити з-під води. У мене є план. В принципі, я вже підготувався вчора. Тут в мене є човник невеличкий, ми зараз підпливемо поближче. Я взяв з собою лопати, і ми зараз спробуємо щось придумати. Корабель затонув повністю. Ось тут, до речі, він поруч. Це якраз вчорашня кораблетроща. Тут відбулося щось дуже жахливе під час шторму. Давайте обстежимо цей корабель. Він, в принципі, має бути десь пробитий, оскільки він дуже швидко пішов на дно. Зараз ми це спробуємо з'ясувати. Ого, він досить великий і дуже-дуже прикольний, мені подобається. Він виглядає майже цілим і неушкодженим. Як він затонув, це дуже дивно. Скоріше за все, він просто під час хвиль набрав води і просто опустився на дно. Мабуть, він ще досить-досить в хорошому стані. І це нам дуже допоможе його підняти. І нам потрібно вигадати якийсь спосіб, яким чином його підняти на поверхню води. Тому що я бачу, що він вже почав обростати цими водоростями, і по ньому просто плавають риби, дельфіни і різні там істоти під водою. Тому потрібно зараз швиденько очистити його від цих водоростей, і ми швиденько-швиденько це зробимо. А далі я набрав з собою цілу купу піску. І план такий, є ідея. Ми його почнемо засипати піском, таким чином ми витісняємо воду, і після того, як ми його повністю закопаємо, ми його швиденько відкопаємо, знайдемо пробоїну, відремонтуємо і побачимо, чи підніметься він на поверхню. І я впевнений на 100%, що так і буде, і він буде в нас плавати зверху на воді. Отже, давайте засипемо все-все-все уважно пісочком, щоб нічого не пропустити. Ми, до речі, засипемо його повністю з двох боків. Навколо нього, принаймні, в два блоки потрібно засипати все піском. Таким чином ми позбуваємося від води і засипаємо все пісочком. Нам потрібно буде дуже багато стаків піску, але добре, що я набрав з собою його вдосталь, і ми зараз швиденько все це зробимо. Головне не втопитися, бо це буде дуже прикро. Бігти, в принципі, знову набирати пісок я б не хотів. Тому давайте зробимо це швиденько з першої спроби. Засипаємо щоглу корабля. І у нас тут, до речі, може бути класний вітрильник. Якщо ми потім добудуємо вітрила на цей корабель, він буде, я впевнений, виглядати просто суперово. Так, засипаємо. Ми вже засипали, в принципі, по саму щоглу, навіть найвища щогла вже майже вся в піску. Зараз ми засипаємо, у нас ще декілька блоків пісочку, ми зараз тут все засипаємо пісочком. І от саме цікаве буде якраз після того, як ми засипемо його піском. Думаю, нам якраз вистачає пісочку. Засипаємо, об'єднуємо пісочок, все. Виглядає так, що ми його засипали повністю засипали. Зараз ми швиденько перевіримо, чи він у нас під піском, чи ніде не видно корабля. Ну, здається, гарно засипали. І тепер переходимо до наступного кроку нашого плану. А план такий, ми потрібно його спочатку відкопати, але не пускаючи воду до корабля. Потім ми його відремонтуємо, це буде ніби сухий док, в якому ми займемося ремонтом нашого корабля. Після чого ми спробуємо підняти його на поверхню води. Є один спосіб, як рухати кораблі в Майнкрафті, і ми зараз це перевіримо, чи він працює, цей спосіб. Але для початку нам потрібно його повністю відкопати. І це, я вам скажу, задача не з простих. Але виглядає дуже прикольно, тому що блоки піску копаються надзвичайно весело. До речі, якщо вам подобається такий стиль відео і ви думаєте, що це дуже цікаво, то у вас є можливість підтримати мій канал. Ви знайдете посилання під відео, переходьте за ним, там вся інформація. І коли ми бачимо, як щогла виринає з піску, це нас дуже-дуже виглядає досить прикольно, і насправді таке заняття, воно є досить цікавим і веселим. Давайте, можливо, трошки швидше ми це все зробимо. Відкопаємо наш корабель. Вже видно щоглу. І ми скоро-скоро доберемося і до
палуби корабля. Так, тут потрібно підрівняти трохи. Трохи підрівнюємо наш пісочок. Це нам потрібно було для того, щоб вода не заливалася до корабля, ну, швидше, ніж нам це потрібно. Тому ми залишаємо по краю борти, а все, що всередині, ми повністю викопуємо. І ось ми вже розкопали величезну частину нашого корабля. Але в деяких місцях, особливо під щоглею, зберігається вода, тому ми її теж засипаємо піском і доводиться відновлювати частинку за частинкою кожен блок, звільняти від води для того, щоб все в нас було сухо і вода не заливалася до нашого корабля. Я думаю, що скоро ми вже побачимо обриси корабля, весь його борт, нам буде видно весь корабель. Поки що ми докопали тільки до корми, а також звільнили більшу частину наших щогол. І розкопаємо ще трошки, не запускаємо в воду, розкопуємо. Я думаю, ми вже майже докопали, нам залишилось зовсім-зовсім трішки, і ми перейдемо до найцікавішого, до відновлення корабля. Нам потрібно буде зробити так, щоб корабель другий раз не затонув, бо це буде неприкольно. Ми витратили вже і так багатенько часу на його відкопування, і в нас тут є певні проблеми з тим, що все ж таки частина води залишається на палубі корабля, і нам потрібно щось вигадати, як же ж поборотися з цією водою. Вода ховається на півблоках або в різних заборчиках, і нам потрібно повністю висушити всю щоглу, засипати піском там, де це потрібно, відновити, відреставрувати цей корабель, відремонтувати всі-всі-всі його елементи, і головне, нічого не переплутати, всі блоки поставити на тих місцях, на яких вони стояли, щоб корабель виглядав максимально реалістично і не виглядало, що ми тут щось змінювали, переставляли якісь блоки. Тому ми все відновлюємо точно так, як було до цього, щоб корабель виглядав повністю по-справжньому. Вже ми добралися до майже палуби. І скоро ми її побачимо. Більшу частину проблем з водою ми вирішили. Нам залишається докопатися до палуби. Думаю, що там теж затоплені всі наші трюми, каюти. Але ми з цим ще щось придумаємо. Головне нам буде відремонтувати корабель для того, щоб він тримався на воді. Бо інакше він знову просто втопиться. І це буде дуже прикро. Доведеться все починати спочатку. Але я вас запевняю, у нас все вийде з першої спроби, і в нас буде дуже крутий корабель власний, на якому ми потім зможемо плавати в Майнкрафті і навіть шукати скарби. Я впевнений, що на цьому кораблі ще нас чекають якісь сюрпризи. Сподіваюсь, це будуть не монстри, сподіваюсь, це будуть якісь скарби, і ми знайдемо щось круте в трюмах цього корабля, тому що за легендою, я чув, що на цьому кораблі плавав дуже-дуже страшний пірат. Але в нього було багато скарбів, і я впевнений, що щось тут цікаве і корисне ми обов'язково знайдемо на цьому кораблі. Так, розкопали ми вже величезну частину, добралися до палуби, звільнили корму цього корабля. Потрібно дослідити, звідки береться вода, потрібно знайти джерело, де зломаний корабель. Так, ось давайте подивимось. Ми майже всю палубу звільнили, У нас засипані ще трюми піском і каюти. І також пробивається багато води від носу корабля. Тому нам потрібно добратися під корабель. У нас є такий план, як його відремонтувати. Нам потрібно добратися під корабель, обстежити його і подивитися, чи немає там пробоїни. Якщо є пробоїна, потрібно її залатати, відремонтувати. Давайте обстежимо, подивимось. Так, ну видно, що корабель врізався в скелю, і саме це стало причиною, він тут застряг. Я сподіваюся, що нам вдасться його зрушити з місця, але він виглядає цілим, і це дуже-дуже добре. Отже, нам майже нічого не потрібно робити. Скоро ми його звільнимо, і він підніметься наверх. Отже, так, піднімаємось наверх, звільняємо від зайвого піску, щоб нам нічого не заважало, і я думаю, все готово для того, щоб
починати його піднімати на поверхню. Давайте швиденько будемо відкопувати, запускати воду. Вода зараз буде наповнювати наш сухий док, і він почне поступово підніматися на поверхню. Нам потрібно дуже швидко, максимально зруйнувати якомога більше піску, щоб вода хлинула сюди до корабля. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. Вона, я вже чую, прибуває вода, наповнюється. О, вже я чую, що корабель починає трошки рухатись і тріщати. Це добрий знак. Все більше і більше води прибуває. І я чую, що корабель починає тріщати. Це він вже починає рухатися, і його потроху піднімає вода догори. Швиденько все це розкопати. Я бачу, що тут дуже-дуже багато піску, але вода вже хлинула і зверху, і з боку. Нам потрібно щось зробити. Корабель рухається, я бачу, він спливає до поверхні. Залишки піску, терміново забираємо залишки піску, і він зараз буде в нас на плаву. Швиденько забираємо весь зайвий пісок. І давайте ще трошки подивимося, що з цього виходить. Я думаю, що цей корабель вже майже на поверхні. Залишилося звільнити його від залишків піску, і все буде супер круто і готово. Дивіться, він піднявся до самої поверхні. І вже нам залишилось тільки звільнити декілька блоків, які прилипли до корабля. І він, дивіться, є вода, яка ще витікає в нього з трюмів. Але він на поверхні, він піднявся вгору, і ми тепер зможемо його повністю обстежити і відремонтувати все, що не відремонтовано. Але зараз давайте ми швиденько прикрасимо цей корабель, тому що він вже на поверхні, він наш. Ми на ньому будемо плавати, шукати скарби. І я пропоную трошечки його прикрасити картинами. І обов'язково вивішити наш прапор, тому що це був піратський корабель, а нам тепер потрібно його прикрасити, щоб всі бачили, що це наш гарний, рідненький кораблик, на якому ми тепер будемо подорожувати в Майнкрафті, розвідувати нові території, шукати скарби, нові острови. Я знаю, де грибний острів, там є грибні корови, і ми обов'язково туди попливемо і подивимось на них. Але зараз давайте досліджувати трюми. Тут ще дуже багато води, вона поступово витікає з корабля нашого. Але давай, о, так, перша скриня, і ми знайшли 2 смарагди. Небагато. Я думав, у піратів буде більше скарбів, але трошки є заліза, і це добре. Але давайте ще обстежимо трюми. В трюмах може бути щось цікавіше. Там, звісно, може бути і бочки, і скрині, можливо, якась зброя чи ще щось. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. О, у нас тут пісочок, у нас тут засипано все піском, повітря закінчується, потрібно бути обережними, щоб не втонути на нашому кораблику. І поступово очистимо трюми від залишків піску. Води ще тут багато, але ми її обов'язково звідси приберемо. Тут є папір і карта. Карта – це вже цікаво, що ж пірати намалювали на своїй карті. Зараз ми це побачимо, але потрібно для початку вибратись. Так, я бачу, там рибки плавають. Як же ж ми звідси виберемося? Потрібно просто піднятись по воді, і це дуже, дуже просто. Але воду ми звідси приберемо. Так, давайте піднімемось на корму, там трошки сухіше. Тут ми зробимо штурвал і подивимося, що в нас в карті. Так, це карта скарбів, і я бачу, де схований скарб. Мені здається, я знаю це місце. Ну, і ми відправимось туди згодом, але нам спочатку потрібно відновити корабель. Давайте ми його оглянемо зі всіх сторін і оцінимо, наскільки він пошкоджений, і що нам потрібно ще з ним зробити. Так, я бачу, що вода виливається з трюмів, і він дуже низько просів. Він так вже і... Гарно виглядає, треба буде ще дуже багато всього доробляти. На ньому налипло багато блоків зайвих і вода в трюмах, вони всі тримають його донизу і не дають йому повністю сплити. Нам потрібно це виправити, ми обов'язково його звільнимо від зайвих блоків, приберемо весь зайвий пісок і обов'язково відремонтуємо його. І я впевнений, що ми його зможемо навіть розбудувати, зробити його гарнішим набагато, і будемо на ньому подорожувати.
які прикольні рибки плавають. Всім привіт! Як ви бачите, ми перегнали корабель ближче до села і його трошки відремонтували, підфарбували. Тепер він повністю на ходу. Погодка сьогодні супер, водичка прозора. Можна його випробувати. Я думаю, попливемо трошки зараз, поплаваємо, подивимось, що тут навколо. У нас, в принципі, селяни там готують мапу і розбираються, де ж там ті скарби заховані, які ми знайшли в минулій серії. А зараз поїхали, подивимось, що в нас. О, так, набираємо швидкість. І тут десь моя команда плавала. Ага, ось бачу, вони тут купаються. А ми поки що зробимо невеличке коло, подивимось, як тут у нас. О, тут ще один стукнувши корабель. Цікаво. А, який чудовий ранок. Що це за звук? Можливо, мені здалось? Варто перевірити. Давайте піднімемось на палубу і подивимося. Так, поки що нічого не бачу, але звук голосніший. Я бачу якісь кораблі. Невже це те, що я думаю? Мабуть, це пірати. Вони приплили шукати свій затонувший корабель. Мабуть, вони подумають, що це ми його захопили. І вони нападуть на поселення, щоб пограбувати його. Нам потрібно швидко пробратися в поселення, поки вони нас не помітили, і попередити селян. Погода погіршується. Це може нам допомогти. Якщо піднімуться великі хвилі, вони не зможуть висадитись на берег. Але нам потрібно швидко мчати в поселення і попередити наших селян. У нас ще є час на підготовку, сподіваюсь, вони мене не помітять. Можу швидше попередити всіх селян. Швидше, ховайтеся, на нас напали, це пірати. Вони приплили на кораблях здалеку і їх дуже багато. Швидше, не втрачайте жодної хвилини. Збирайте всі найцінніші речі і ховайтеся. Терміново, увага, у нас наближаються пірати. Всі мають сховатися, якомога швидше. Всі ховайтесь. Сподіваюсь, мене почують селяни і не будуть зволікати. Я бачу, що дехто вже сховався. Це добре, але нам потрібно поспішати. Треба оцінити обстановку. Так, потрібно перевірити, чи не почали висадку пірати. Давайте піднімемось нагору і поглянемо. Поки що виглядає все спокійним. Але вони нас попереджають, що скоро почнеться атака. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися до того, щоб відбити цю атаку. В першу чергу підемо до ковера і подивимось, що в нього є. Добре, я знайшов вже деякі обладунки, але потрібно його попередити. Слухай, нам потрібно якомога більше зброї. А також збери все залізо в поселенні і переплав його на блоки. Немає часу пояснювати. Потім розповім, для чого це. Давай, швидше, бо пірати вже поруч. Сподіваюсь, вони не почнуть висадку просто зараз. Так, шторм підсилюється. Це може бути нам на руку. Але часу зволікати немає. Скоро почнеться рейд. Нам потрібна ще якась зброя. Здається, в мене вдома були обладунки і зброя. Так, це те, що потрібно. Це небагато, але це вже щось. Але нам потрібно подумати також про захист поселення. Нам потрібно укріпити берегову лінію для того, щоб пірати не прорвались всередину поселення. Ми щось вигадаємо обов'язково. Зробимо укріплення на березі. І для цього нам знадобиться дуже багато блоків. Мені потрібно знайти їх. До речі, поки в нас ще є трохи часу, ви можете встигнути підписатись на канал та поставити лайк. Так, подивимось. О, привіт, я якраз зайшов до тебе, щоб взяти блок. Ти ж не проти? Там пірати. Вони наступають і скоро вже будуть тут. Нам потрібно укріпити берегову лінію. Для цього знадобиться багато блоків. Попередь всіх селян про те, що небезпека дуже близько. Я почну укріплювати берегову лінію. Схоже, вони почали за нами шпигувати і намагаються розвідати слабкі місця в нашій обороні. Так, поки що виглядає все спокійним, вони готуються. Погода, на жаль, наладилась і у них є всі шанси почати висадку. Але ми встигаємо збудувати деякі укріплення на нашому березі. Я думаю, що такі тимчасові укріплення дадуть нам деяку перевагу на початку. По-перше, ми будемо на висоті, по-друге, нам зручно буде стріляти звідси. Якраз випробуємо наш лук на кріпері. Здається, все досить непогано виходить. Ну що ж, продовжимо. Нам дуже багато ще потрібно всього збудувати. Мені здається, що пірати нападуть ввечері. Я сподіваюся, до цього часу ми встигнемо укріпити наш берег і створити необхідні укріплення. Сподіваюсь, що коваль не підведе, і він зможе зібрати достатньо заліза.
нам дуже багато потрібно буде скрафтити. Як думаєте, чи витримають напад ці тимчасові укріплення? Якщо ви вважаєте, що можна було збудувати щось краще, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. До речі, на каналі виходить досить багато відео про Майнкрафт, і у нас є ціла серія відео про піратів, і будуть також нові серії дуже скоро. Ворог готується до висадки. Ми це чуємо. Потрібно поспішати. Нам дуже пощастило, що на цій ділянці складний рельєф, і нам вдалося укріпити цю берегову лінію. Тут є підвищення і певні збудовані укріплення. Тут оборонятись буде набагато легше. Але я не думаю, що вони нападуть саме з цього боку. Скоріше за все, вони зроблять висадку зліва. Це пляж біля нашого поселення. Зі сторони пустелі вони не зайдуть, тому що там є дуже багато перешкод і сипучих пісків. А з пляжу вони зможуть висадитися і напасти широким фронтом. Я думаю, саме це буде місце першої їхньої атаки. Нам потрібно вирушати на пляж і укріпити його там, поки в нас ще є на це час. Гей, це не найкращий час, щоб купатись. Я думаю, тобі не вдасться з ними домовитись. Це ж пірати. Краще тікай звідси. Вже вечір, а укріплення ще не готові. Я думаю, вони скоро нападуть. Потрібно поспішати. Ну що ж, вже виглядає досить пристойно. Зараз ми збудуємо ще декілька ліній оборони, і пляж буде частково укріплений. Принаймні, якісь шанси в нас на успіх вже є. Так, я чую знову. Вони готуються до рейду. Ми теж готові. У нас вже є декілька ліній оборони, але нам потрібно повертатися в поселення до того, як настане темрява. Тут залишатися дуже небезпечно. Мені здається, що саме цієї ночі вони на нас нападуть. Але зараз нам потрібно розібратися з цими монстрами. Сподіваюсь, всі селяни вже сховались. Можливо, вони пішли вниз, в печери, під нашим поселенням. Там буде безпечно. Дуже багато монстрів вночі. І перебувати тут вночі дуже небезпечно. Так, з монстрами ми розібрались. Варто піднятись на башту і переглянути, що там роблять пірати. Можливо, вони вже почали висадку? Швидше піднімаємось нагору. Я чую, вони готуються нападати. Подивимось. Так я й думав. Пірати озброєні? Їх досить багато. Вони чекають слушної нагоди, щоб атакувати. Чому ж вони тягнуть так довго? Але нам це тільки на користь. Ми встигнемо краще підготуватися. І знову ранок, хоча мені здається, в мене тут були двері. Ніч пройшла досить спокійно. Так, подивимось, селяни, здається, всі поховались, тут нікого немає. Пірати так і не напали вночі. У нас є ще один день на підготовку, і це дуже добре, тому що у нас є план, як захистити поселення від навали піратів. Але спочатку давайте поглянемо, що там пірати роблять. А на жаль, вони там на місці. Укріплення наші стоять, але нам потрібно поспішати. Спочатку підемо до коваля і перевіримо, чи зробив він метал. Тут пусто. Є! Він зробив досить багато металу.
І це нам дуже допоможе. Почнемо підготовку до оборони нашого поселення. А чи знаєте ви історію цього поселення? Ні? Ну, пошукайте більше відео на цьому каналі. Там багато всього цікавого. А зараз ми переходимо до головної частини нашого плану. Давайте проберемось ближче до води. Сподіваюсь, ви вже здогадались, яким чином ми плануємо обороняти наше поселення. Так, все вірно. Залізні големи. Вони мають допомогти стримати піратів. І їх у нас буде досить багато. Сподіваюсь, цього вистачить на те, щоб стримати натиск піратів. Піратів дуже багато. Вони вже підготували свої човни. І скоро почнуть висадку на узбережжя. Думаю, не варто недооцінювати піратів. Вони є досить небезпечні супротивники. Найкраще підготуватися на максимум. Використаємо всі наші сили, всі ресурси для захисту поселення. Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. І подивимось, хто сильніший. А ви вже знаєте, хто переможе в цій битві? Якщо так, напишіть в коментарях, і можливо у вас є якийсь кращий план. Як би ви організували захист поселення, якби це була ваша битва? Нам потрібно укріпити повністю весь берег, не залишивши жодного шансу для піратів прорватися в поселення. І варто поспішати. Цієї ночі пірати точно на нас нападуть. Погода знову погіршилась. Це може бути на користь піратам. Вони зможуть пробратись непомітно і висадитись відразу на пляж. Про всяк випадок залишимо декілька големів на наших високих укріпленнях. Тут вони теж можуть знадобитись. Майже все готово, але чогось бракує. Так, нам доведеться ще оживити цих големів. І для цього нам знадобиться потужна магія. Є одне місце, де ми можемо знайти те, що нам необхідно. І це храм поселень. Доведеться спуститись в сам храм і відшукати необхідні ресурси. Це буде дуже небезпечно. Ну що ж, сонце сідає і ми вирушаємо. Як і очікувалось, в темряві ми зустріли монстрів, але в цьому храмі є дещо значно небезпечніше за монстрів. Сонце вже сідає. За чутками, якщо вночі залишитися в храмі, то можна з нього ніколи не вийти. Час у обмін. Потрібно вибиратися з цього храму. Ми чуємо, що пірати вже починають свою висадку. Потрібно поспішати. Не варто зволікати, сонце вже на горизонті. Нам потрібно швидше добратися до узбережжя, поки висадка піратів не почалась. Деякі монстри вже пробрались. Нам доведеться з ними розібратись. І нам потрібно оживити големів. Сподіваюсь, що ми встигнемо. Вдалось. Слухай, немає часу пояснювати. Пірати напали на поселення. Їх досить багато. Очолюй оборону, збирай големів, іди на пляж і зустрічай піратів. Сподіваюся, ми ще встигаємо. Нам потрібно оживити ще декілька големів. Тому що один явно не впорається з таким завданням. Потрібно швидше рухатись. Мені здається, висадка вже почалась. Не відволікайтесь на цих зомбі. Вони не наша основна ціль, не наша загроза. Там на пляжі вже однозначно щось є. Не застрягайте, не чіпайте цих зомбі. Зомбі можна буде розібратись потім. Головне – вчасно встигнути прийти до узбережжя.
Увага! Рухаємось! Будьте пильними. Мені здається, я помітив якийсь рух. Так, висадка почалась. Вже перші пірати висадились на берег. Наші пастки спрацювали. Нам потрібно дійти до їхніх кораблів і спалити їх. Це єдиний шанс не дати їм висадитись на берег. Починається битва. Добре, що ми встигли підготуватись, але їх надто багато. Подивіться, скільки кораблів. Їх дуже багато, і вони висаджуються на берег. О ні, я навіть не знаю, чи вистачить нам всіх цих големів для того, щоб стримати їхній натиск. Давайте будемо допомагати големам і будемо вести вогонь по кораблях, по їхніх човнах. Тому що якщо вони висадяться і закріпляться на цьому березі, то мало що нам зможе допомогти. О ні, я сам потрапив в пастку, це було дуже неприємно. Дуже-дуже неприємно, і нам потрібно потушити себе, тому що в нас залишилось півтора сердечка. Так, яблучко нам знадобиться. Големи, давайте, ворушіться. Не пропустіть. О ні, вони висадились на берег. Вже деякі, я бачу, в них є навіть кріпери. Вони з собою захопили купу кріперів. Це дуже небезпечно. О ні, кріпери вже прорвалися. Першу лінію оборони. Нам потрібно швидше щось придумати, тому що довго ми так не протримаємось. Потрібно більш активно допомагати големам. Я бачу, що големів залишилось вже четверо з тієї нашої першої лінії. Добре, що вже ранок, і нам вдень буде краще видно. Але піратів набагато більше, ніж наших големів. І вони висаджуються, все нові і нові пірати підпливають до берега. Подивіться, як їх багато. А також з цими піратами приплила купа кріперів. Звідки в цих піратів кріпери? Швидше. Вони на нас нападають. Давайте, тікаємо. Нам потрібно заспавнити нових големів. Чим більше големів у нас буде, тим більше шансів втримати цей натиск. Поки що я бачу, що сили приблизно рівні. І пірати, і големи б'ються, не покидаючи своїх позицій. Але все більше і більше піратів висаджуються на берег. Що ж нам робити? Давайте спробуємо допомогти нашим големам. Виглядає так, що ми скоро втратимо першу лінію оборони. Потрібно спавнити нових големів, інакше ми маємо всі шанси на те, щоб програти цю битву. Так, обороняйте правий фланг. Я вирушу на лівий. Там висаджуються нові сили. Потрібна моя допомога. Ви тримайте оборону на правому флангу. Поспішаємо на допомогу. Потрібно знищити передові кораблі. Ще декілька піратів. І, здається, ситуація потрошку стає на нашу користь. Подивимось, чим це закінчиться. Поки що рано святкувати перемогу. Ми практично втратили першу лінію оборони. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Один напроти трьох. Це не дуже чесно. Потрібно трошки відступити. Спавнимо нових големів. Ця битва продовжувалась цілий день. І навіть вночі. Пірати все сунуть і сунуть. Здається, вони не закінчаться ніколи. Мабуть, ми дуже засмутили піратів, коли захопили їхній корабель. Принаймні, вони так думають. Тепер вони будуть намагатися захопити це поселення будь-якими силами. О ні, вони перейшли до нової тактики. Вони надсилають набагато більше кріперів. На цей раз кріпери вже зруйнували цілу частину нашої оборони. Якщо вони прорвуться далі, я навіть не знаю. Ми можемо не втримати пляж, і вони закріпляться. О ні, нові кріпери. Це занадто ефективно, і ми не можемо нічого вдіяти. Їх все більше. Вибухи зі всіх сторін. Нам потрібно щось робити.
Я буду спавнити ще більше големів, але мені здається, наш план був не дуже вдалим. І ми все, що можемо, це стримати їх. Хоча б ще декілька хвилин. Не знаю, чи є в цьому сенс продовжувати цю битву. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Нас відтісняють на самий краєчок пляжу, все ближче і ближче до села. І, здається, пірати вже закріпились повністю і займають берегову лінію. Мені здається, ми вже не можемо стримувати їх. Виглядає так, що вони практично безперешкодно висаджують все нові і нові сили. А також використовують кріперів для того, щоб знищувати големів. Настає світанок, але немає чому радіти. Тепер, коли світить сонце, ми бачимо, що весь пляж захоплений піратами. У нас залишається дуже мало життя і дуже мало големів. Зараз ми заспавнимо останніх големів і потрібно прийняти для себе дуже неприємне рішення. Чи зможуть ці големи втримати натиск піратів? Пірати перегруповуються і готуються для нової атаки. Але вони відтіснили нас з пляжу і не дають нам повернутися до човнів. Пірати готуються до нової атаки. В нас залишається всього 3 големи. Я чую, що пірати висаджують нові сили. Здається, вони готуються до ще одного китка. В мене дуже погані передчуття. Потрібно придумати новий план оборони нашого поселення. Здається, вони скоро застосують свою таємну зброю. Здається, вони привели з собою руйнівника, і руйнівник точно знищить наших големів. Потрібно поспішати. Потрібен план. Якщо ви знаєте, як зберегти наше поселення, пишіть в коментарях, яку стратегію нам обрати. Відступаємо. Це поразка. Всі відступайте в поселення. Відступайте! Ще не все втрачено. Ми зможемо їх вигнати з цього пляжу і захистити наше поселення. Але для цього потрібно багато всього зробити, багато встигнути. У нас ще є големи, у нас ще є трохи часу. Ми дуже сильно зменшили їхню кількість. І це дасть нам трохи часу, щоб перегрупуватися, зібрати ресурси та продовжити захист нашого поселення. Ну що ж, потрібно оцінити обстановку. Вирушаємо, подивимось, що там відбулося в миші. Так, я бачу, що пірати вже навіть збудували якісь невеликі укріплення. Ей, Дженді Дел, пірати вже на нашому пляжі. Мені страшно, вони хочуть зруйнувати наше поселення. Чому вони на нас напали? Ти нас врятуєш? Та звісно, я вас врятую. Все буде добре, не хвилюйся. Зараз ми щось придумаємо. Нам потрібно подивитись, що роблять пірати. Так, вони накопичили нові сили. Ого, вони зібрали навіть купу кріперів. Вони їх тримають в клітках. Це щось дуже дивне. Вони готують ще нові сили. Вони точно не планують відступати. Вони закріпились на березі і зробили якісь тимчасові укріплення, щоб не так легко було їх вибити з берегу. І це дуже небезпечно. Вони, мабуть, будуть чекати слушної нагоди, щоб напасти на поселення. Скоріше за все, вони готують якийсь план. Можливо, вони шукають якісь слабкі місця в нашій обороні. У нас було декілька спроб вибити їх цього пляжу, але вони досить сильно закріпились. Наші всі спроби були неуспішними. Ми відправляли големів декілька разів, але големи не могли їх вигнати з пляжу. Ну що ж, добре, що тримаються наші основні укріплення, які близько до поселення. Але що ж там робиться на кораблі? Мені здається, пірати пробралися туди. Потрібно це перевірити.
Так, пірати добрались до нашого корабля. Вони повністю його захопили. Чому їх там так багато? Таке враження, що вони там щось шукають. Якщо ми це не знайдемо, він точно нас б'є. Нам обов'язково потрібно знайти її. Шукайте всі! Так, пірати точно там щось шукають. Вони не просто так приплили до нашого поселення. І не просто так шукають щось. Мені здається, я починаю здогадуватися, що їм потрібно. Вони полюють на ту мапу, яку ми знайшли на кораблі. Мабуть, вона була дуже цінна. Що ж такого незвичного в тій мапі? Наші селяни вже працюють над тим, щоб розшифрувати це послання і зрозуміти, що ж там заховано. Але нам потрібно думати про те, як зупинити піратів від того, щоб вони напали на наше поселення. Ми теж підготуємо якийсь план. Наші селяни добре попрацювали, і вже є навіть декілька ідей. Потрібно зустрітись та все ретельно спланувати і обговорити. Привіт! Ну що, план готовий? Давайте його розглянемо. Нам потрібно вигадати щось, щоб захистити наше поселення. Давайте подивимось, в кого є які ідеї? О, добре. Карта впала. Давайте подивимось. Так, це карта нашого поселення. Як ми бачимо, пірати висаджуються з кораблів. Їх прибуває все більше і більше. Вони підвозять нові ресурси, вони підвозять кріперів, вони привозять нову зброю, а також нових піратів. Всі наші спроби прорватися і подивитися, що там відбувається, були неуспішними. Але нам вдалося взяти декілька полонених і допитати їх. Ми вже дізналися певну інформацію. Пірати готуються до атаки на поселення. У них є план і вони чекають наказу. Поки що вони ще намагаються знайти щось на кораблі, але вони використають кріперів для того, щоб напасти на наше поселення. Це вже точно. Можливо, також вони використають спустошувачів. І це теж не виключено. Нам потрібно розробити план. На пляжі вони зробили тимчасову базу. Вони мають там свій штаб. Його охороняють весь час, вдень і вночі. Постійно хтось чергує біля дверей. Це їхнє головне місце. Там ми зможемо знайти якусь корисну інформацію. Якщо ми роздобудемо інформацію, ми зможемо знати, звідки вони готують напад. І можемо краще підготуватися для укріплення нашого поселення. Слухайте всі, в мене є план. Ми відправимо големів, щоб вони їх відволікали. На карті це позначено синіми стрілочками. Тим часом я непомітно буду підкрадатися вздовж берегової лінії до їхнього штабу. Там я зможу пробратися всередину. Сподіваюсь, що я знайду щось корисне. Але головне, щоб големи змогли відволікти піратів, тому не гаємо ні хвилини. Скажіть големам, щоб збирались і вирушали негайно. Та не хвилюйся ти так, заспокойся. Я розумію всі ризики. Так, це дуже ризиковано, але в нас немає іншого вибору. Потрібно вирушати. Це єдиний шанс. Вирушаємо негайно. Поки у нас ніч, є шанс. Сподіваюсь, големи встигнуть відволікти піратів, і я зможу пробратися непомітно. Це буде дуже складно, але в нас немає ніякого іншого вибору. Потрібно ризикнути. Якщо не ризикнути зараз, то ми можемо втратити останній шанс. Нам слід дуже непомітно пробратися до їхнього табору. Підбираємось поближче. Сподіваюсь, вони нас не помітять. О, я бачу, в них є спустошувачі. Мені б дуже не хотілося, щоб мене зараз тут помітили. Цікаво.
чи големи вже готові до нападу? Мені потрібно буде дочекатись їхнього сигналу. Як я дізнаюсь, що вони вже напали? Головне, щоб мене не помітили з кораблів. Або не помітив якийсь їхній патруль. Тут їх досить багато. О, я вже чую звуки битви. Так, големи виконали свою місію. Вони атакують узбережжя і табір піратів. Скоро вони прорвуться в табір і здіймуть багато шуму. Це може бути нам на руку. У нас єдиний шанс проскочити, поки пірати відволіклись і хочуть знищити големи. Поки пірати підтягуються на війнові сили, у нас є останній шанс. Потрібно швиденько покрастися до їхнього штабу і пробратися якимось чином всередину. Вхід охороняють пірати. Але ми спробуємо щось виграти. Потрібно зробити підход, добратися всередину. Сподіваюсь, мене ніхто не помітить. Треба бути дуже обережним. Отримай! Треба бути обережним. Сподіваюсь, мене не почули. Так, шукаємо все тут. Ого, у них є яйця призиву різних монстрів. Мабуть, вони їх хочуть використати під час атаки. Деяка зброя. Так, нам знадобляться стріли, зачаровані арбалети, лук. Так, чудово, чудово. Ще у нас тут... О, я знайшов план нападу. Це треба вивчити, забираємо швиденько. Ух ти, у них купа вибухівки. Це може нам знадобитись. Беремо вибухівку, беремо весь редстоун, все, що тут в них є. Це точно не можна залишати піратам. Потрібно все забрати. Так, що у них тут ще є? Подивимось. Так, стріли беремо, залізо. Угу, зачарований. Так, ще трохи заліза. Не варто це залишати тут. Беремо всі корисні ресурси. Більше нічого не залишилось. Можливо, вони щось ховають, якісь таємниці, можливо, щось сховано. Ні, тут нічого. Ну що ж, подивимось. Здається, всі затихли. Невже големів знищили? Я сподіваюся, що принаймні частина големів вціліла. Нам би не дуже хотілося залишитися без захисту в нашому поселенні. Так, тепер потрібно вибратися звідси живим. Але в мене виникла ідея. Зараз я їм влаштую тут. Те, що я зараз тут влаштую, їм не дуже сподобається. Ну що ж, а поки ми розставляємо тінтішку в штабі піратів, у вас є можливість підписатися на мій канал, тому що ви ж не хочете пропустити наступну серію. Підписуйтесь і ставте лайк. Ставимо побільше вибухівки. Тут на складі ще багато всього. Якщо ми зруйнуємо їхній штаб, це зупинить їх точно надовго. І в нас буде час підготуватися до оборони поселення. Потрібно бути обережним. Я чую, що нова спроба големів прорватися триває. Давайте подивимось. Здається, ця спроба не така вдала. І в нас дуже мало часу. Треба поспішати. Нам ще потрібно добратися до кліток з кріперами. Можливо, ми навіть доберемося до кріперів. Якщо ми зруйнуємо клітки з кріперами, це дуже-дуже допоможе нам. Сподіваюсь, големи ще мають підкріплення. Піратів прибуває все більше і більше, але поки вони відволіклись, у нас є шанс все замінувати. О, ні, нас помітив один з піратів. Отримай! Є, так, сподіваюсь, мене не засікли. Потрібно бути максимально обережним. Я бачу ще одного. Ну що ж, залишилось небагато. Тепер потрібно прорватися до кріперів. Головне, щоб мене ніхто не помітив.
поставимо побільше вибухівочки. Це буде крутий фейерверк. Вони запам'ятають його надовго. Ну що ж. Ми не пошкодуємо цієї вибухівки на них. Так, ще трохи. Залишилась одна клітка з кліперами. Ну що ж, це наш шанс. Вперед! О ні, мене помітили. Швидше, потрібно підпалити. Є, він горить. Відходимо. Отримай. Так, нас точно розкрили. Потрібно рухатись. Підпалюємо ще одну клітку. І нам бажано якось вибратися звідси живими. Підпалили. Ой, вибухівочка летить просто до нас. Тікаємо швидше. Так, здається, все зрозуміло. Уху, це було круто, мені навіть сподобалось. Що це? Ух, я мало не втрапив. Ні, тільки не це. Ей, Дженді Дел, ти нас врятуєш? Та поганенько він виглядає. А правда, що говорять, що в ньому знайшли відразу дві стріли? Так, дійсно. Він чудом вижив. Нам пощастило, що ми його швидко знайшли. Як я себе погано почуваю. О, добре, що я вцілів, я думав. Привіт, хлопці. Що ви тут робите? О, привіт, Дженді Дел. Я бачу, ти вже прокинувся. Так, що я пропустив? Знаєш, ти був у відключці вже біля 2 тижнів. За ці 2 тижні пройшло досить багато. Ми змогли укріпити наше поселення. Ми збудували тут мури, а також пірати. Вони відступили на свої кораблі. Ти погано виглядаєш. Іди пройдись по поселенню. Гей, привіт, Дженді Дел. Ти герой. Так, дуже багато всього змінилось. Навіть не впізнати це поселення. Вітаємо з одужанням. Цікаво, що роблять пірати? Ей, Дженді Дел, ти бачиш? Ми укріпили поселення. У нас є мури, а також башти. Це допомагає нам стримувати піратів від нападу. Ми успішно відбиваємо всі їхні атаки. Але в нас інша проблема. У нас закінчуються запаси провізії. Вони повністю блокують нас і не випускають. Ми сподіваємось, ти нам допоможеш. Так, звісно, щось придумаємо. Я бачу, ви тут збудували форт. Я пройдусь, подивлюсь, що там. Так, я бачу, тут збудували велику стіну. І тут стіни теж є. Отже, поселення захищено зі всіх сторін. Підемо, пройдемось, подивимось, що в форті. Так, я бачу, вони збудували форт. Ну що ж, ці укріплення виглядають значно краще, ніж ті, що у нас були до цього. Так, але селяни говорять, що вони нікого не випускають морем і блокують нас. А наш корабель все стоїть на тому самому місці.
Це дуже погано. Нам немає звідки брати поповнення провізії. Скоро в поселенні може початись голод. Через цих піратів у нас купа проблем. Так, самопочуття в мене не дуже. Але потрошку я приходжу до тями. Ну, а тепер нам пора думати, як нам вибиратися з цієї складної ситуації. Як ми бачимо, пірати контролюють повністю все море, від півночі аж до сходу. Але одне радує. Добре, що селяни в безпеці, поселення добре захищено. Я думаю, що ці мури надійні. Сподіваюсь, в них ще будуть сили для того, щоб протриматись і захистити себе. Зі сторони заходу ми теж заблоковані. За стіною пустеля, там ми не проберемось. Там занадто небезпечно. Дуже багато різних монстрів та інших небезпек. Так, укріплення досить потужні. Декілька ліній оборони. Від піратського штабу не залишилось нічого. Лише вода. Ну що ж, настає ніч. Нам потрібно думати, як нам врятувати цю ситуацію. Потрібно вирушати в штаб і обговорити. Можливо, ми щось зможемо вигадати. Вночі потрібно бути обережними. Пірати можуть прорватися всередину поселення. Цього б нам не хотілося. Потрібно готуватись. Йдемо в штаб. Привіт. І, до речі, ви можете поки що підписатись на канал і поставити лайк. Привіт. О, привіт, Джен Дідел. Ти значно краще виглядаєш. Але у нас новин хороших немає. Потрібно щось вигадати. У нас закінчилися всі майже ресурси. Скоро в поселенні почнеться голод. Ми не можемо довго тримати оборону. Пірати вирішили нас заморити голодом. До речі, там в кузні зробили нові обладунки. Піди візьми їх, тому що твої вже зовсім нікуди не годяться. А ми тим часом підготуємо план. Слухай, Джен Дідел, за останні 2 тижні тут відбулось багато змін. Люди чують постійно якісь дивні звуки біля розлому. Це почалось після того, як пролунав сильний вибух на пляжі. Можливо, обрушилась частина стіни. Ми не знаємо. Ми не могли дослідити ту територію, там дуже небезпечно. Надто багато монстрів, і ми не можемо зараз далеко відходити від нашого поселення. Тому нам потрібен хтось, хто міг би дослідити, чи є там прохід. Це наш єдиний шанс. Так, а тепер до діла. У нас є один останній шанс. Єдиний наш порятунок – це роздобути провізію, і нам потрібно вирушати в сусіднє поселення. Але всі шляхи відрізані піратами, і ми мусимо знайти новий шлях. Єдиний шанс пробратися – це спуститися в розлом і спробувати знайти древні стежки, які зможуть тебе вивести підземними шляхами на ту сторону. Збирай всі необхідні речі і вирушай негайно. Ми рекомендуємо тобі взяти лише щось легке, неважке. Не бери нічого, що могло б обтяжити тебе в дорозі. Ти мусиш рухатися швидко. Тобі знадобиться спритність та швидкість для того, щоб пробратися непомітним. Це наш єдиний шанс. І не варто зволікати, тому що у нас дуже багато проблем. Селяни все частіше змушені їсти зіпсовану їжу. Запаси закінчуються. Вода, можливо, отруєна. Ми точно не знаємо. Але це частіше свідчення про те, що відбуваються дивні речі вночі. І це може бути пов'язано якось з отруєною їжею. Так, ну що ж, хлопці, я майже готовий. Ну що ж, план такий. Вирушаємо, знаходимо таємну стежку, пробираємось, роздобудемо провізію, повертаємось і всі щасливі. О, до речі, а де та дівчина, що мене врятувала? Хотів їй подякувати. Ну, я точно пам'ятаю, там хтось був. Здається, я бачив якийсь храм. Ей, Джен Дідел, там на горі якийсь шум, почалися бійки. Люди починають себе поводити дуже агресивно. Це дуже дивно. Будь обережний. Ну все, часу на розмови більше немає. Потрібно вирушати. Побажайте мені успіху. О, ні. Тут вже щось відбувається жахливе. Так, дійсно, це якась магія або щось, я не знаю. Але ці селяни вже не виглядають селянами. Вони більше схожі на зомбі. О, круто. 2 однією стрілою. Прикольно. Так, з цими ми розібрались. Ну що ж, мені не можна тут затримуватись надовго. Потрібно вирушати. Так, мені потрібно вийти через південну браму і рухатись до розлому. Варто бути обережним вночі. Укріплення в нас досить непогані.
Пірати навряд чи зможуть швидко пробитися всередину. У нас всього один шанс, щоб роздобути достатньо провізії. Підходимо до розлому. Колись тут була дорога, і можна було просто по дорозі прийти на ту сторону. Але після того, як утворився розлом і зруйнувались всі стежки через гори, тут пройти неможливо. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Колись в дитинстві ми тут часто любили гратися і жбурляти різне каміння вниз, дивитися, як воно зникає в лаві. Але зараз не до ігор. Потрібно знайти шлях, як спуститися вниз. Крім того, варто бути дуже обережним і поводитися тихо. Якщо паде каміння, ми можемо розбудити монстрів, які заполонили ці печери. Колись тут в давнину були шахти. Невідомо, хто їх збудував. В них добували колись давно корисні ресурси, різні скарби. Різні легенди ходять про це місце. На додачу до звичайних монстрів, тут є велетенські павуки, які можуть зловити в свою павутину, і ти вже ніколи не виберешся. Також тут є багато різних зомбі та монстрів, але не це найстрашніше. Ходили чутки, що в цих розломах водяться вогняні монстри, які можуть тебе спалити живцем за 2 секунди. Треба бути напоготові, але зберігаємо тишу. Нам потрібно тихо пробратися, не розбудивши монстрів. Ох, і не хотілося б послизнутися зараз. Так, я бачу павутину. Потрібно від неї швиденько позбавитись. Це не так просто. Внизу є зомбі. Головне не сполохнути їх. Можливо, краще буде його знищити. Щоб він не встиг розбудити інших зомбів. Так, варто рухатись. Мені здається, що після цього шуму павуки почали активно рухатись. Я вже чую деяких з них. Павуки люблять темряву і ховатися в різних закутках. Темна ніч, нічого не видно. Ого, ось один з них. Він не дасть нам пройти, потрібно обережно його знищити. Здається, він застряг, він теж не може вилізти. Ну що ж, у нас немає на це часу. Потрібно швидше пробиратися вперед, поки не прибігли інші павуки. Швидше вперед, рухаємось. Відчуваю, що вони просто позаду мене. Їх тут просто дуже багато. Якщо я втраплю в павутину і не зможу з неї вибратись, то, скоріш за все, тут я і залишусь назавжди. А! Павутина мало не схопила мене. Ну що ж, потрібно знайти шлях. Мені здається, цю сторону ми обстежили повністю. Потрібно перебратись на інший бік. Я не бачу проходу. Монстри наближаються, вони в темряві. Потрібно ризикнути. Так, ще одна скриня. Чи є тут щось цінне? Давайте глянемо.
Монстрів стає все більше і більше, тож далі доведеться рухатись максимально швидко. Ми викинемо всі зайві блоки, щоб звільнити інвентар для того, щоб було куди склати провізію, і щоб ми могли рухатись швидше. Ого, цей павук був дуже наполегливий, але кінець в нього невеселий. Не хотілося б мені закінчити так, як цей павук. Так, є прохід. Спробуємо пройтись тут, а тісно. Але ми спробуємо. Так, я вже бачу світло. Нарешті, ми вже спустились до самого низу. Тепер ми мусимо бути максимально обережними. Сподіваюсь, всі ті історії про монстрів – це просто вигадки. О, що це за звук? О ні, мене підпалили. Потрібно перегрупуватись, відходимо назад. Так, без паніки. Зараз ми з ними розберемось. Нам потрібно його дуже обережно знешкодити. Він не дасть нам пройти повз цей прохід. Так, прицілимось. Є. Два влучних постріли і він готовий. Але він тут не один, потрібно рухатись. Так, я чую ще одного. Він десь дуже близько. Не варто зволікати. Так, рухаємось швидше. Нікого? Так, здається, нікого. Шукаємо прохід. Так, тут якісь сходи. Вони виглядають старовинними і, здається, вони зруйновані вже дуже давно. Тут, мабуть, був якийсь храм чи, можливо, палац. Що це за місце? Воно все виглядає... О, кріпер. Обережно. Так. В таких тісних коридорах не дуже весело зустрічатися з кріперами. Ну, з ними легко розібрались, але потрібно бути обережним. Що це за місце? Виглядає як старовинний храм. Я насправді вперше бачу щось подібне. Він майже зруйнований, але ця зала збереглась. Прохід завалений, тут ми не пройдемо. А та стіна взагалі повністю зруйнована. Здається, тут хтось зупинявся на ночівлю. Але це було досить давно. Він щось ховав в стіні. Так, у нас є алмази, це дуже круто. Парфенон Афіни? Це щось схоже на щоденник? Давайте прочитаємо, що там. Нарешті вдалося пробратись всередину головної зали. Тут я залишусь на ночівлю. Потрібно ще раз спуститись за артефактами в галереї. Там ще залишились дуже багато цінних артефактів, але потрібно відпочити. Знову ті самі моторошні звуки, які я чув внизу, але цього разу значно голосніше. І здається ближче, ніби хтось ходить важкими кроками за стіною. Не можу зрозуміти, чи це падає каміння, чи там дійсно хтось є. Схоже на ричання і свист, але мабуть це просто вітер. Чи гаряче повітря від лави намагається знайти вихід нагору. Тут десь мають бути високі вентиляційні канали в цих штольнях. Я прокинувся від гучних ударів за стіною, ніби хтось намагається пробити стіну чи розібрати завали в проході. Не буду тут залишатись, пора вибратись назовні. Цих знахідок має вистачити. О, ні, що це таке? Так, це була досить моторошна історія. Не варто тут залишатись надовго. Пора звідси вибиратись. Мені вже здається, що я теж чую якісь звуки за стіною. Так, де тут прохід? Мені здається, нагору можна пробратися. Тут досить темно, але, судячи зі всього, монстри вже дуже близько. Мені не дуже хочеться дізнатися, що за монстри мешкають в цих печерах. Мусимо рухатися швидко, незважаючи на темряву. Сподіваюсь, ми рухаємося в правильному напрямку. Не хотілося б забігти просто в логово цього монстра назустріч йому. Краще не залишатись внизу, піднімемось нагору. Так, я зможу. Ще один прыжок. Так, ще одна спроба. Є! Ну, тепер монстр нас точно не наздожене. Так, а тепер залишилось знайти вихід.
Так, там у нас поселились павучки. Подивимось, що тут. Тут прохід заблоковано. Доведеться повертатись назад. Слухай, павучок, давай домовимось. Ти не чіпаєш мене, я не чіпаю тебе. О, дивіться, я знайшов сходи. Можливо, це якраз є та вентиляційна шахта, яка виведе нас нагору. І я дуже сподіваюся, що вона не зруйнована, тому що іншого шляху наверх, скоріш за все, ми вже не знайдемо. Є! Нам вдалося відкрити. Тут все заросло листям, як нам звідси вибратись? Так, ще трохи. Вдалося, нарешті ми вибрались на поверхню. Нам це вдалося. Потрібно тут розчистити листя, щоб ми змогли знайти дорогу назад. Я вже бачу поселення, потрібно поспішати. Тримайтеся, селяни, допомога вже поруч. Настала ніч. Нас ще залишилось кілька ліхтарів. Залишимо їх тут, щоб знайти дорогу назад. Так, а тепер нам потрібно знайти місцевих жителів. Чому я нікого не бачу? Таке враження, що всі вимерли. Всі десь ховаються? Гоу, люди, вже ранок, де ви всі? Виходьте. Так, я бачу тут зомбі. Схоже, у них тут якісь проблеми з павуками. Потрібно їм допомогти. Так, кріпер, іди сюди. Готовий. Забагато павуків. Не дивно, що люди ховаються в своїх домівках і не виходять. Допомога їм тут не завадить. Ще мінус один. Там долині є кріпери. Готові. Ну що ж. Так, я помітив одного селянина. Пора з ним поговорити. Привіт, не бійся. Слухай, мені потрібна допомога. У мене є алмази. Ти готовий зробити обмін? Мені потрібна провізія. Мені потрібно дуже багато провізії. Так? Гаразд? Супер. Я можу піти взяти там провізію і залишити алмази? Супер. Тоді я погнав, бо в мене немає часу. Ну що ж, поглянемо, що в них там є. Так, виглядає, що в них тут є трохи курей. Подивимось, що тут в скринях. Так, вони збирають яйця. Ну, це вже щось. Нам знадобиться насіння, я думаю. Хліб беремо. На перший час цього має вистачити. Беремо насіння. Можливо, вдасться щось виростити в нашому поселенні. Кавуни в нас ростуть. Беремо сіно. Так, ну що ж. Беремо яйця. Що тут є ще? Так, у них досить багато м'яса. Це добре. Беремо. Беремо всю рибу. Так, ще щось є? Тут пусто. Яйця. Ну що ж, я думаю, це все. Не варто втрачати час. Інвентар вже повністю заповнений. Пора повертатися додому. Я сподіваюся, що не надто пізно. Нам потрібно встигнути. Але залишилось не дуже веселе заняття. Нам знову потрібно повертатися до монстрів. І на цей раз тихо пройти не вдасться. Мені здається, ми розбудили там всіх, кого можна було розбудити. Але це єдиний шлях вперед. Тому рухаємось тільки вперед. Так, павучок, ти там не чекаєш мене в темряві? Ні, здається, нікого немає. Ну що ж, рухаємося далі. Привіт, павучок. Я пішов. Повертаємось тим самим шляхом? Чи знайдемо, можливо, якусь кращу дорогу? Тут лава. Ми тут не пройдемо. У нас є декілька блоків. Можливо, зробити місток? Але ці блоки можуть нам знадобитися в майбутньому. Тому краще не використовувати їх зараз. Ну що ж, доведеться ризикнути. Пригаємо. Ха! Фух, пощастило. Тут була вода. Ну що ж, вибираємося звідси. Потрібно поспішати.
вихід вже дуже близько. Залишилось ще трохи. Так, здається, тут все тихо і спокійно. Не скажу, що це було весело. Але це було дуже круто. Тепер потрібно вибратись на поверхню. Ще один монстр. З такою зброєю з ними дуже легко впоратись. Ну що ж, вибираємось на поверхню. Цікаво, чи не провалюся, якщо стану на цей обсидіан? Тут я не виберусь. Можливо, є швидший шлях? Давайте спробуємо піднятися по воді. Навіть не віриться, що нам все вдалося. Головне не зірватись вниз. Ще трошки. Так, є. Ми закріпились. Ну що ж, рухаємось далі. Так, нам потрібно підніматись вище. Як це зробити? Нам потрібно збудувати якісь сходи. Як з 4 блоків зробити сходи і піднятись наверх? Добре, що в нас є ці блоки. Потрібно подумати, як же ж їх поставити. Так, ну що ж. Які є варіанти? Зараз придумаю. А ви поки що поставте лайк, підпишіться на канал. Обов'язково. Наступна серія буде ще цікавішою. Тож, не зволікайте. Так, є ідея. Є, вдалося. Тепер головне не впасти в самий низ. Обережно. Я пам'ятаю, що тут сталося з павуком. Обережно. Так, нам вдалося. Це була пригода. Це була неймовірна пригода. Потрібно швидше повертатись в поселення і показати, що нам вдалося роздобути. Повертаємось додому. Сподіваюсь, цих ресурсів вистачить. Потрібно підказати селянам, як правильно будувати ворота. Привіт! Мені вдалося! Так, я роздобув багато ресурсів. Круто, Джанді Дел. Вітаємо тебе. Ми вже не сподівалися, що ти повернешся. Цих продуктів нам вистачить мінімум на місяць. Тепер ми не будемо страждати від голоду. Нам все вдалося. Гаразд. А тепер потрібно все поскладати. Нам потрібно використовувати ці ресурси дуже економно. Так, мабуть, ця зброя мені вже не знадобиться. Я залишу свою зброю тут. Але ненадовго, тому що нам зараз потрібно вигадати план, як позбутися цих піратів. Все ж таки ми мусимо їх перемогти. Що? Вам вдалося розшифрувати карту? Там було подвійне зображення, і ви змогли відділити верхню частину? Супер! І що це нам дає? Тепер ми розуміємо, що це не просто карта. На ній зображено місце, де за легендою колись було розташоване ціле місто піратів. Там зберігаються найбільші скарби, які тільки можна уявити. Саме тому пірати полюються цією картою. Але це може бути нашим ключем до порятунку. Що ж, настав час вирішувати цю проблему з піратами. Так,
Погода сьогодні чудова. Потрібно піти в штаб і нарешті вирішити цю проблему раз і назавжди. Сподіваюсь, тепер, коли ми знаємо, чому пірати до нас приплили, ми зможемо використати це проти них. Так, пора міняти стратегію. Весь час оборонятися від піратів – це не варіант. Пора шукати спосіб, як їх знищити раз і назавжди. Привіт, хлопці. Ну що, які новини? Привіт, Джанді Дел. Ситуація досить контрольована. Пірати не наближаються до нас, але і не випускають нас назовні. Тепер ми знаємо, чому вони до нас полюють. І в нас вже є деякі новини. По-перше, ходи за мечем. Його викликав коваль, а також над ним дуже добре попрацювали. Тобі він сподобається. Іди перевірь. Джанді Дел, послухай, ми тут. Ми дещо знайшли в старих архівах. Нам стало відомо, що раніше в храмі проводили якісь ритуали та обряди. Ми не знаємо, з чим це пов'язано, але і зараз до нас доходять чутки, що дехто чує якусь активність всередині храму. Ну, можливо, це монстр, який живе в храмі. Ні, Джанді Дел, ніякого монстра не існує. Цю легенду розповсюджують саме ті фанати, які частенько відвідують храм. Так, це хороший меч, виглядає дуже класно. Гострота 5, супер. Ну що ж, у нас досить хороші обладунки та зброя. Хлопці, нам потрібен план, як перемогти піратів. Нас доходять чутки, що вони зберігають то якусь таємну зброю, чи можливо ще якісь важливі речі, тому нам би не завадила їхня підтримка. Нам потрібно заручитися їхньою допомогою. Можливо, тобі вдасться їх знайти і пояснити їм, що разом ми здолаємо піратів значно швидше. Так, хлопці, ідея хороша, потрібно перевірити. Ось що ми пропонуємо, Джанді Дел. Візьми певні дорогоцінності і щось, що можна пожертвувати. Не обов'язково, щоб це були коштовності, але краще, якби це були смарагди або золото. І ми впевнені, що це наблизить нас до перемоги. Звісно, хлопці, нарешті ми починаємо діяти активно. Я пішов. Побажайте мені успіху. Ну що ж, Джанді Дел, раніше нам щастило. Сподіваюсь, пощастить і цього разу. Ну що ж, рушай. А, до речі, хотів нагадати, якщо ви ще не поставили лайк і не підписались на канал, зробіть це зараз, щоб не пропускати наступні серії піратської історії. Вже настає вечір. Нам потрібно встигнути в храм. Прийдемось до нашого дому і подивимось, що в нас там є цінного. Здається, в мене ще залишались якісь скарби. Подивимось, що тут. Так, я бачу, у нас є золотий злиток, підійде. Можливо, їм сподобаються квіти, смарагди. Що тут ще цікавого? Мабуть, нічого. Ну що ж, будемо сподіватися, цього вистачить. Настає ніч і потрібно йти далі. Цікаво, хто ці фанатики і що вони роблять вночі в храмі? Я не знаю, але сподіваюся, що вони не небезпечні. Подивимось, що в них тут. Так. Цікаво, цікаво. У них прикольний такий інтер'єр. Я бачу дві скрині, дві статуї, які дивляться одна на одну. Ну що ж, спробуємо пожертвувати їм золото. Я би з кимось поспілкувався, але з цими двома особливо не поспілкуєшся. Так, якщо вони, можливо, захочуть квітки десь поставити, а то в них тільки самі кактуси. Смарагди залишаємо. Небагато тут в цій кімнаті речей. Шкода, що нікого немає, ніхто не прийшов. Дивні статуї. Опа, що тут у нас? Це якийсь таємний механізм? Вау, відкрився прохід. Це чудово. Тут відчинено. Подивимось. Я не був в цій кімнаті храму. Це більше схоже на якусь бібліотеку, ніж на храм. Тут купа книжок. Певно, вони збирають рідкісні книги і, можливо, в них буде якась інформація, як знищити піратів. Це дуже було б корисно нам. Так, тут у них ще якісь книги. Якісь дивні ями, не знаю, це для проведення якихось ритуалів чи що. Давайте зазирнемо в книгу. Так, поглянемо, що тут написано. Час настане, легенди прокинуться. Світло червоне вкаже шлях істини. Лише обраний відкриє правду. Хранителі ведуть нас крізь темряву. Обраний – це ключ. Стежками світла. Такий шлях. Дуже дивно. Це виглядає дійсно як якась секта чи щось таке, не знаю. Ну, дуже дивне послання. Я не розумію, про що воно. Яке світло, який обраний, хто, навіщо. Немає тут нікого, щоб запитати. Давайте ще раз подивимось. Легенди прокинуться, світло червоне вкаже шлях істини. Червоне світло, так. Шукаємо червоне світло. Тут немає ніякого червоного світла, є біле. Тут теж, так. Червоне світло. Є в мене одна ідея, де можна знайти червоне світло. Давайте швидко проберемося і подивимось.
Я знаю, хто приніс нам багато червоного світла. Так. Що тут наші мури? Мури досить міцні. Подивимось. Ось де в нас є червоне світло. Можливо, там є якийсь шлях. Потрібно пробратись і подивитись, що там таке, що ж там відбувається. Давайте підкрадемось. Я пам'ятаю, як нас тут останнього разу підстрелили. Не хотілося б потрапити в пастку знову. Давайте краще швидко заберемо деякі смолоски по собою. Вони нам можуть знадобитись. Мені здається, все ж таки відповідь потрібно шукати в храмі. Тут ніякого проходу точно немає. А як же ж нам тепер повернутися назад? Мури у нас міцні. Ну що ж, доведеться покупатись трохи. Давайте повертатися швидше в храм. А тим часом ви можете поставити лайк і підписатися на канал. Ну що ж, а тепер ми повертаємось в храм. Подивимося. Говориться про червоне світло. Спробуємо. Я не бачу нічого такого. Давайте глянемо тут. Так. О, дивіться, тут щось з'являється. Це якийсь символ. Що це за символ? Не розумію. Так, поставимо тут. І тут теж. Це, здається, вогонь. Щось схоже на вогонь. Так, давайте ще один смолоскип поставимо. Так, ще якийсь символ. Це, мабуть, вода. Тоді перший був, здається, земля. І в нас тут якась загадка, потрібно відгадати цю загадку. Ну, і що це означає? Іде шлях, нічого не видно. Так, є якась скриня. Тут багато чарівних різних речей, не знаю, пил там, пляшечки, це нам все не знадобиться. Можливо, я візьму це відро. Здається, в мене є ідея, де ми візьмемо вогонь і воду. Так, виходимо назовні. З'явилася одна ідея, спробуємо дещо перевірити. Так, нам знадобиться вода. Вода тут у нас в річці є. Так, потім нам потрібно трохи землі. Набираємо землі. Не знаю, скільки блоків нам знадобиться. Ну, давайте спочатку збігаємо до коваля. В нього була лава. Я думаю, лава згодиться як вогонь. Що ви думаєте? Мабуть, так. Ну що ж, пішли далі, повертаємось. У нас вже є вода, вогонь, і нам потрібно, мабуть, ще трохи землі, про всяк випадок. Можливо, однієї буде замало. Давайте візьмемо ще декілька блоків. Я не знаю, скільки нам їх знадобиться, але візьмемо про запас декілька блоків. Так, рушаємо в наш храм. І це мені вже починає подобатись. Мені здається, зараз буде щось цікаве. Так, почнемо, мабуть, з землі. Я не знаю, але ці ями, явно їх потрібно наповнити чимось. Спробуємо наповнити цю сторону землею. Тепер, мабуть, почнемо з води. Давайте тут спробуємо розлити воду. Так. Виглядає прикольно. Давайте спробуємо тепер розлити лаву. Треба бути обережним, що з цього вийде, я не знаю. Але спробувати варто. Так. Лава спускається і... О, я чую, щось відбувається. Що це таке? Це в мене якесь видіння, чи що це було? Так.
Так, нарешті ми розгадали цю загадку. З'явилось червоне світло. Що там було написано? Червоне світло вкаже нам шлях. Тут відкрився прохід. Варто підніматися вгору. Світло вказує нам вгору. Я думаю, це знак. Тут є двері. Що нас буде чекати за цими дверима? Побачимо зараз, перевіримо. А ось і перші небезпеки. Тут є скелети. Потрібно бути обережними. Збираємо всі цінні ресурси. Залишимо те, що нам не потрібно. О, дивіться, скільки смарагдів. Круто. Стріли нам теж знадобляться. Пішли вперед, рухаємось. Так, ще більше ворогів. Рухаємось вперед. Мені здається, ця башта занадто висока. Скільки ж тут сходів? Щось ця башта занадто висока. Вам не здається? Скелетів стає все більше. Потрібно бути обережним. Цікаві ресурси в скринях попадаються. В основному золоті яблука. Це якраз те, що нам знадобиться в боротьбі зі скелетами. Поки що нам вдається легко з ними справитись, у нас дуже крутий меч. Ще двоє. Є, ще один. О, цього разу вони нас дістали. Потрібно бути обережним. Піднімаємось, не варто зупинятись. Я впевнений, на горі нас чекає щось особливе. Знову нас отруїли. Тут їх стає все більше і більше. О, знову золоті яблука, це круто. Так, троє, відразу троє. Це було боляче. Скільки ж їх тут? У нас вже половини життя немає. І їхня отрута весь час дуже заважає. Так, у нас залишилось два сердечка. Швидше потрібно підкріпитись яблучком. Так, обережно, рухаємось далі. Тут ще їх повно, просто повно скелетів. Ох, скільки їх тут багато. Так, не варто забувати про здоров'я. Потрібно весь час поновлювати здоров'я. Ця скриня пуста. Тут повно скелетів.
Мені щастить, що у нас такий крутий меч, але він вже майже зломаний. Що мені робити, коли меч зламається? Знову нас отруїли. Мені здається, що ми вже майже дісталися вверху. О, знову яблука. Так, я бачу поверхню. Вау, що це таке? Неймовірно, я ніколи такого не бачив. Круто, о, яка висота, я бачу наш корабель внизу. Нічого собі, ми високо піднялись, як це нам вдалося? Звідки взялась ця башта? Це якась магія, я не розумію. Але як нам протрапити в храм? Сміливіше, не бійся, бійся, не бійся, бійся. Вау, круто. Дивіться, я просто стою. Просто на повітрі. Клас. Що це за місце? Воно виглядає досить знайомим. Мені здається, я вже щось схоже бачив раніше. Так, це схоже на той храм, який я бачив під землею. Як він називався? Здається, Парфенон Афіни чи щось таке. Так, висота тут дуже величезна. Потрібно бути обережним, щоб не впасти вниз. Що? Хто тут? Тут, здається, хтось є. Е, привіт! Агов! Зачекай! Зачекай, не тікай! Храм виглядає просто крутезно. Мені здається, я бачив тебе раніше. Зачекай! Наш корабель стоїть, не рухається. Але й піратські кораблі теж там. Потрібно вирішувати нашу головну проблему. Нам потрібно все ж таки знайти спосіб вирішити проблему з піратами. Сподіваюсь, ми знайдемо тут відповідь. Ей, привіт! Не бійся, підходь. А, ти торгівець? Ні, краще називай мене хранитель. Я хранитель цього храму. А також поселення, з якого ти родом. Ми оберігаємо вас, але ви про нас не здогадуєтесь. Весь цей час ми вам допомагали і наводили вас на шлях істини. Але настав час зробити вибір. Як ти бачиш, тут є дві скрині. Якщо ти обереш невірний шлях, на цьому твоя історія закінчиться. Але ти мусиш обрати правильну скриню. Це буде непросто, але я впевнений, що щось тобі підскаже, як зробити правильний вибір. Не помились, там буде ключ до порятунку тебе і твоїх друзів. Доведеться все ж таки обрати одну з цих скринь, але яку з них обрати? Вони абсолютно однакові. Ніколи не бачив раніше скринь, що літають в повітрі. Це щось неймовірно дивне. Нам потрібно все ж таки придумати спосіб, як визначити, яка з цих скринь приведе нас до успіху. Так, шикарний тут краєвид. Цікаво, чому ми раніше ніколи не помічали цей храм на горі? Не знаю, можливо, його не видно знизу. Ми це перевіримо. Так, ну кораблі з піратами все ще на місці. Отже, нам потрібно щось робити, потрібно починати діяти. Так, хранителі сказали, що нам потрібно обрати одну зі скринь. Я не знаю, яку обрати скриню, це дуже важке рішення. Що, якщо ми зробимо неправильний вибір? У нас є світла і темна скрині. Можливо, обрати світло чи темну? В темній може бути сильніша зброя, більш потужна. Можливо, все ж таки темно? Щось мені не по собі. І мені здається, ні, краще темно не обирати. Давайте відкриємо світлу скриню. Так, що тут у нас? Ух ти, Корсар, Вільха, якась книга, Меч Арея,
скіф. Цікаві, цікаві обладунки. Почитаємо, що там написано в книзі. Так, називається обраний. Найбільша сила всередині. Варто лише вірити. Подивимось, що за обладунки. Нам потрібно позбавитись всього, що в нас є зайве. Звільняємо місце, залишаємо тільки саме необхідне. Наш меч якраз зломаний, і нам знадобиться потужна зброя. Подивимось. Так. Ну що ж, небагато, але з цим ми вже можемо щось зробити. Броні в нас тепер значно більше. Шолом зачарований на дихання під водою. Так, це може стати нам в пригоді. У нас є зачарована сокира. Так, якщо ми можемо дихати під водою, і в нас є зачарована сокира, це може бути ключ. Якщо ми попливемо до кораблів, ми зможемо непомітно підкрастися під водою та пробратися всередину. Так, схоже на план. Вирушаємо. Це було дуже небезпечно. Ну що ж, тепер вирушаємо до кораблів. Це буде дуже небезпечно. Там дуже багато піратів, і нам потрібно буде всіх їх перемогти. Навіть не знаю, чи хороший це план, як там писали в книзі. Потрібно вірити в себе. Ну що ж, вирушаємо. Ось цей корабель виглядає найбільшим. Мабуть, найкраще буде пробратися в нього. Думаю, ми знайдемо там їхнього вожака. Так. Ось і перший пірат. Потрібно пробратись непомітно, так, щоб вони не здогадались. Якщо вони здіймуть тривогу, буде значно складніше. Ну що ж, сподіваюсь, шолом, який дозволяє дихати під водою, нам допоможе. Ну і здоровезний цей корабель. Я раніше ніколи таких не бачив. Так, пробираємось всередину. Потрібно знайти слабке місце. Спробуємо тут. Так. Так, я чую, вони тренуються. Все добре. Вони не відразу нас помітять. Потрібно все робити дуже тихо і обережно. Так, зараз ми проберемось всередину. Ну що ж. А тепер почнеться найцікавіше. Мечарея. Сподіваюсь, він дійсно настільки крутий. Ну що ж, поїхали. Отримуй, отримуй. Ще один, давай, давай. Цим ми легко справились. Ще декілька. Так, продовжуємо. Ще одна каюта. Тут нікого. Шукаємо, хто в них тут головний. Так, ще кілька піратів. Вони прибігли на шум. Нам потрібно знищити всіх цих піратів. Отримай. Та скільки ж раз? Ха.
Вперед, рухаємось. Не забуваємо підкріпитись яблучком. Добре, що ми назбирали достатньо багато золотих яблук. О, ще один зверху. Так, каюті. Та скільки ж вас на цьому кораблі? Звідки ви беретесь? Тут? Тут нікого. Дійсно, корабель дуже великий. Скільки ж тут кают? В скринях нічого цікавого. Продовжуємо рухатись. Так, я чую, їх тут ще досить багато. Ще один. Ого, цього я не очікував. Нічого, я розберуся з усіма вами. Так, це було непросто. Ще один вкрадається. Та скільки ж вас тут? Відчіпіться! Потрібно слідкувати за здоров'ям. У мене три сердечка. Їх все більше і більше. Ну і добрячий галас ми тут здійняли. Ого, скільки вас тут назбиралось? Зараз я з вами розберусь. Мабуть, потрібно перегрупуватись. Щось їх занадто багато. Так, я навіть не знаю, чи прорвемось ми там. Виглядає, що іншого шляху немає. Потрібно прориватись вперед. Я не встигаю вас рубати. Так, ну що, спробуємо ще раз. Прорваємось? Так, давайте йдіть сюди. Ого, щось у вас забагато. Можливо, з арбалетом буде зручніше? Я не думаю, тут досить тісно. Так, ну що ж. Ще парочку. А, два сердечка. А, півтора сердечка. О, вони з двох сторін. Головне, щоб не затиснули мене в куті. Так, ще одна спроба. Прорвемось? Та звідки ж вас тут так багато? З арбалетом досить незручно. Потрібно використовувати меч. Добре, що він настільки потужний. Ну що, пірати, будете знати, як нападати на наше поселення. Тут купа води в цій кімнаті. Так. Потрібно з'їсти кілька яблук. У нас їх ще вистачає. Можна не економити. Пішли далі. Прориваємось, прориваємось. Фух.
Ну, тепер вони будуть знати, що зі мною краще не жартувати. Давайте, давайте. Я вже вас не боюсь. Кають порожньо. Тут є хтось? А, ось де ти. Ми сюди. Я тебе бачу. Так, цей корабель занадто великий. Мені здається, ці кімнати не закінчуються. А! Є! Ще одно. Та звідки ви беретесь? Зі всіх сторін вони все пруть. Де ж ваш головний пірат? Ми прийшли саме за ним. Ну що ж, можливо, він буде десь тут? Так, тут ми вже були. Це якийсь лабіринт, я не знаю. О, рухаємось далі. Так, щось ми занадто поспішаємо. Ми ж ніби планували не здіймати занадто багато галасу. Можливо, все ж таки вдасться пробратися якось непомітно. Так, нам потрібно знайти їхнього вожака. Він наша головна ціль. О, чую, їх тут досить багато. Пішли вперед. Це ми вже близько. Темно в цих трюмах. Я чую, тут ще є спустошувачі. У мене залишилось одне сердечко. Вони мали мене не дістали. Потрібно бути обережнішим. Починається найцікавіше. Ну що, подобається вам? До речі, якщо ви ще не підписались на канал, поставте лайк та підпишіться на канал Дженді Дел.
У нас з вами лише один шлях. І це шлях до перемоги. Так, я чую вас. Зараз я до вас прийду. Подивимось, кому тепер буде страшно. Це вам не на беззахисних селян нападати. Ну що, ми готові до всього? Рушаємо. Так, а ось і спустошувач. Подобається? Отримуй. Так, ще один. Ох, скільки вас тут. На, отримуй. Я сподіваюся, це буде найскладніше. Чи найскладніше нас чекає попереду? Важко сказати. Ну, цей корабель не може бути нескінченним. Так, скарбів стає все більше. Я думаю, ми підбираємось в самий центр корабля. Вже й не так їх багато лишилося. Засікли. Так, схоже, ми підбираємось до каюти капітана. Він вже десь поруч. Це його особиста охорона. Так, вони підняли тривогу. Не знаю, що підібрався до них. Він знає, що я йду за ним. Сподіваюсь, йому не вдасться втекти. Потрібно поспішати. Схоже, це одна з кают капітана. Але тут його немає. Нічого, ми його знайдемо. Вам не вдасться втекти. Схоже, ми на місці. Це вам вже не допоможе. Так. Тут якийсь склад. Є бочки, скрині. Ну що ви там стоїте? Ідіть і вб'єте його. Ну що? Ну що ж? Це фінал. Вперед! Не стой! Стріляй! Стріляй в нього! Убейте його, я сказав! Що? Да як ти смієш? Як ти смієш приходити в мій корабль? Ти не знаєш, з ким ти зв'язався. Ми уничтожимо все ваше село і уб'ємо всіх ваших селян. І заберемо все, що... Я так не думаю. Ти сказав достатньо. І так буде з кожним, хто прийде до нас. Подивимось, що тут. Сподіваюсь, більше проблем нас з ними не буде ніколи. За будь-яку ціну знайдіть мою мапу. Наказую знищити всіх, хто живе в поселенні. Зруйнуйте всі будинки та спаліть все, що залишиться.
Мапа не має потрапити в чужі руки. Чекаю на мапу в порту Карасу-Базар. Ну що ж, здається, це все. Хоча, давайте ще перевіримо, що там було в трюмах, що ж тут було на складі. Можливо, вдасться знайти щось корисне. Так, пірати, мабуть, ще не здогадуються, що їхнього вожака вже немає. Ну що ж, вони не відступлять. І всі, хто залишився, будуть намагатись зруйнувати наше поселення. Нам не варто залишати жодного пірата. Тому що якщо вони втічуть, вони зможуть привести підмогу. Здається, тут стоїть за ними ще хтось. Так, переглянемо, що тут у нас залишилось. У них був порох, редстоун. Забираємо все, що нам буде корисне. І те, що нам не потрібно, можна залишити тут. Подивимось. Нічого цікавого. Так. Вау! Оце пощастило. Це справжні піратські скарби. Нарешті. Просто неймовірні скарби. Так, цього нам вистачить, щоб купити не один корабель. Уявляю, які пригоди нас чекають з такими скарбами. Круто. Я ще ніколи не бачив стільки скарбів в одному місці. Ну що ж, ми забрали все необхідне. Тут є заряди полум'я. Так, хороша ідея. Мені здається, вони нам зараз знадобляться. Ну що ж, спробуємо вибратись. Подивимось, скільки там піратів все ж таки залишилось в живих. Вже день. Так, пару піратів я бачу. Ну, це ми вже проходили. Не думаю, що у вас є якийсь шанс. Гаразд. Так, по одному. Так. Так, я вас не бачу. Ви ховаєтесь від мене? Ну що ж, мені здається, вам ці кораблі вже не знадобляться. У мене є заряди полум'я. Скільки у вас кораблів? Так, це трошки далеко. Там ще маленькі човники. Так, як до нього добратися? Мабуть, доведеться пірнати в воду. Але спочатку... Давайте спочатку підпалимо великий корабель. Зовні він не виглядає настільки великим, як він був всередині. Так, вам це не подобається? Я розумію. Але стривайте. У мене є незавершена справа. Я б не радив вам затримуватись надовго на цьому кораблі. Скоро тут все буде палати. Мені не варто тут затримуватись надовго. Краще пірнути в воду. Так, значно краще. Їх все ще досить багато. Не буду відволікатись на кожного з вас. Моя головна ціль – це ваші кораблі. Я думаю, вони вже про це здогадались. О, так. Ваш корабель занадто великий. Знадобиться багато разів його підпалити. Ну що ж, тепер ваш кораблик виглядає значно краще. І так буде з кожним кораблем, який намагається тримати наші порти в облозі. Thank you.
Так, ще декілька корабликів у вас залишилось. Але це ненадовго. Правильно, пірнайте в воду. У вас буде хоч якийсь шанс вижити. Ну що ж, ви думаєте врятуватись з цих маленьких шлюпках? Це ваш останній корабель? Подивимось. Думаю, цей корабель горить не гірше за іншим. Так, зараз би нам не загинути, бо всі наші скарби будуть на дні моря. Нам би цього не хотілося. Це був ваш останній корабель. Ще хочете нападати на поселення? Чи вже передумали? Виглядає так, що цього разу перемога за нами. Ось і світанок. Саме вчасно. Ну що ж, повертаємось в поселення? Нам багато чого потрібно розповісти селянам. Піратів більше немає. Це були останні пірати. Тепер нам нічого не загрожує. Привіт! Так, мені вдалося. Подивіться, які скарби я приніс. А також мені вдалося роздобути один з їхніх бортових журналів. Там був наказ знищити все наше поселення. Але подивіться, які в нас скарби. З такими скарбами ми зможемо відбудувати просто велетенське поселення, а також накупити кораблів. І я навіть не знаю, що ще. Але відчуваю, що нас чекають дуже круті пригоди попереду. Друзі, це була піратська історія. Перший сезон. Якщо вам подобається такий контент, і ви не хочете його пропустити в майбутньому, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Напишіть, що вам сподобалось. До зустрічі в нових відео. Ви були на каналі Джен Ді Дел.